сьомому місці безіменний струмок, що зв'язує звалище і водойму, впадає в озеро в мікрорайоні Озерна в обласному центрі. Житель Озерної Андрій часто тут рибалить. Зараз набагато краще, по весні то було страшне, вода чорна була. Чорна така, з домішки тої холєри, що там десь вона. Хмельничанка Світлана, що проживає неподалік, підтверджує, вода постійно забруднена. З водою щось треба робити, бо гуляють діти, гуляють дорослі. От така проблема існує. В березні цього року екоінспекція провела позапланову перевірку струмка за зверненням жителя Хмельницького. За результатами перевірки у фільтраті виявили токсичні речовини та важкі метали. На фото, яке надала Держекоінспекція, 6 кол. В першій вода в струмку до полігону, в другій – сам фільтрат, врешті вода в струмку і в озері. Зараз екоінспектори провели обстеження озера, розповіла начальниця відділу взаємодії з громадськістю та ЗМІ екоінспекції Наталія Сологуб. Запрошувала інспекцію представників міської влади вже не вперше. Проте останні запрошення інспекції ігнорують. Завідувачка кафедри екології та біологічної освіти Хмельницького національного університету Наталія Міронова говорить, результати попередньої перевірки екологічної інспекції можуть свідчити про те, що фільтрат потрапляє саме зі сміттєзвалища. Там є важкі метали, небезпечні речовини, які в умовах міста не можуть просто бути сформовані, оскільки ми в своїй життєдіяльності не використовуємо такі речовини, то зв'язок цей певною мірою є. Знімальна група Суспільного намагалась знайти те місце, де струмок, що знаходиться поруч з полігоном твердих побутових відходів, бере початок. Однак на територію сміттєзвалища охоронець нас не пустив. Без начальства я не маю права. Тобто ви зараз не пускаєте нас? Я зараз позвоню до начальника, що він скаже. Через кілька хвилин до воріт приїздить начальник полігону, який говорить, знімальна група не може пройти на сміттєзвалище. Чому так, ми не можемо пройти на полігон? Ви можете тільки із це є режимний об'єкт. Я не пущу, поки не буде мені дана вказівка начальника спецкомунтранс. Телефоном ми намагаємось зв'язатися з директором комунального підприємства «Спецкомунтранс» Олександром Зіміним. Чиновник говорить, сміттєзвалище є режимним об'єктом. На території сміттєзвалища ви не зайдете, не можна туди заходити. Ми нікого не пускаємо, і це вже не виключення. Директор спецкомунтрансу також заперечує факт витікання фільтрату. З нашого боку ніяких порушень немає. Витікання, перетікання ніякого абсолютно немає. Ми намагалися з'ясувати, чи дійсно сміттєзвалище є режимним об'єктом, закріпленим в законодавстві. Адвокат В'ячеслав Тарадуда пояснює, в українському законодавстві поняття «режимний об'єкт» відсутнє. Ми зустрічаємо частково обмеження доступу до певних об'єктів. Це передбачений законом про державну таємницю, виключно про те, про яку державну таємницю ми можемо говорити, якщо це сміттєзвалище. Адвокат додає, режимним об'єктом також можуть бути приміщення, де перебувають особи, яким передбачена державна охорона. Про територію смітника ми не можемо нічого говорити, що це якісь там охоронювані є особи. Додає, обмеження доступу до сміттєзвалища знімальної групи Суспільного можна кваліфікувати як перешкоджання журналістській діяльності. Враховуючи цей факт, ми викликали поліцію і написали заяву на притягнення до відповідальності директора комунального підприємства «Спецкомунтранс». Діана Колесник, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.